На чергове засідання міськвиконкому прийшли кілька десятків перевізників і громадських активістів, адже цього разу анонсували розгляд питання, яке у Хмельницькому щоразу набуває серйозного суспільного резонансу. Йдеться про підвищення тарифів на пасажирські перевезення. Проєкт рішення, який розробляли кілька місяців, передбачає збільшення плати на гривню. Себто у тролейбусі до 2,50, у автобусі до 4, а у маршрутках до 4 гривень 50 копійок. Такий розрахунок одразу відкинули громадські активісти. Мовляв, для встановлення таких цін немає достатнього економічного обґрунтування. Тим паче, кажуть, піднімати тарифи потрібно лише після запровадження в місті нової транспортної мережі. Проведіть економічну експертизу, аудит от поданих розрахунків, тому що нам надані поверхностні розрахунки, і з них взагалі нічого не можна толком зрозуміти. Крім того, що в нас люди возять практично там в 21-му маршруті, кожна сьома людина їде безкоштовно. Я цього не бачила. Про маршрутки я взагалі мовчу. Підвищувати вартість проїзду на 1 гривню до 4,50 не можна. Не можна доти, доки перше не впроваджена нова транспортна мережа, яка зараз розробляється міською владою. Друге, доки не зруйнована система блоків і не переведені усі транспортні засоби на прямі договори з міською владою. У відповідь перевізники навели свої аргументи. Кажуть, підвищувати тарифи в громадському транспорті потрібно було ще рік тому. А тепер, коли ціни на запчастини, пальне та енергоносії зросли та збільшилася мінімальна зарплата і поготів. Світло кожне підприємство платить за світло в два рази порівняно з тим, коли тариф був 3,50. Вода, яку ми використовуємо в два рази. Страховка та сама цивілка піднялася на 42%. Технічне обслуговування піднялося на два рази. На сьогоднішній день кваліфікація водія, якщо ми тут всі присутні, чи має хтось з нас категорію Д? От я особисто маю. Може бути один, може два, може три чоловіка тут має категорію Д. Це вузький профіль, розумієте? Фахівця в даній сфері діяльності неможливо втримати за ті кошти, які в нас ми сьогодні їм платимо. Ми їздимо за 3,50, в нас такі ж самі водії за 3,50 і такі ж самі автобуси за 3,50. Обговорення затягнулося. Громадські активісти впевнені, розробники проекту недостатньо вивчили пасажиропотік. Їхні опоненти це заперечили. Протягом двох тижнів проводилося обстеження пасажиропотоку, проводилося в автобусах, які працюють в звичайному режимі руху, і в автобусах, які працюють в режимі маршрутного таксі. По результатах роботи були складені акти, які були долучені до розрахунків. Члени виконкому ж зосередились на низькій якості пасажирських перевезень. Йдеться про шансон у салонах, хамство водіїв, холод і бруд у транспорті. І пообіцяли, якщо перевізники отримують підвищені тарифи, громада жорсткіше спитає за якість. Прозоро натякаючи на те, що скарги на перевізників обов'язково потягнуть за собою розірвання договору. Інтереси пасажирів ми захищали завжди і далі то будемо робити. Тому що то, що Мішин говорив, є трикутник. Влада, як замовник перевезень, є перевізник, який надає, власне, безпосередню послугу, і частина цього перевізника приватного, частина комунального, і є пасажир. Головна цінність цьому трикутнику – це, звичайно, пасажир. Весь той негатив, який є від пасажира до перевізника, він має бути знятий, тому що об'єктивно перевізник, на жаль, дійшов до тої межі, коли пасажир почав, я б не сказав би ненавидіти, але дуже не любити перевізника. У результаті кількагодинних перемовин міськвиконком ледь не одноголосно ухвалив Соломонове рішення. З 1 березня проїзд у тролейбусах коштуватиме 2 гривні 50 копійок. При цьому вартість місячних проїзних знизиться, приміром, для дорослих зі 120 до 90 гривень. В автобусах містяни платитимуть також на гривню більше замість 3-4 гривні. Стільки же вартуватиме і проїзд у маршрутних таксі. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.